Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Отже, розпочнемо зі знайомства з Мішелем Монтенем. Мішель Монтень. Роки життя. 1533-1592. Мішель Монтень – один з сучасників гугенотських війн, що привели багатьох людей до відчаю та безнадії. Виходець з купецької сім'ї, але введений у дворянський сан, здобув прекрасну гуманітарну освіту. У молодості був радником бордоського парламенту, а на початку 80-х років 16-го століття на два строки обирався мером міста. В останні роки життя рішуче підтримував Генріха Наварського, згодом Генріха IV, у боротьбі за владу і відновлення миру та національної єдності Франції. Мішель Монтень – один з головних представників французького відродження, який увійшов в історію філософії як прибічник скептицизму. Його відома праця «Досліди» написана в новому жанрі філософського есе. Онтологічні погляди Мішеля Монтеня характеризуються реалістичним ставленням до природи, суспільства та духовності. Гносеологічні погляди та уявлення Монтеня пов'язані з критикою схоластики, догматики та безплідної віри в авторитети. Він знаходився на позиціях скептицизму як критичного ставлення до схоластичних догматичних знань, до проявів обмеженості буденної масової свідомості, до безпідставної віри в авторитет. Необхідна особлива, особиста переконаність, яка є наслідком індивідуального досвіду і власного розуму. Знання за Мішелем Монтенем виникають з почуттів, а вже потім починається діяльність розуму. Правда, є межі компетенції розуму, але в реальній пізнавальній діяльності людська допитливість є запорукою успіху, знання, завдяки якому людина досягає мистецтва жити вміючи. Скептицизм – символ неспокою розуму, постійних творчих пошуків. Люди мають вважати знання процесом, а не догмою, стверджував Мішель Монтень. Будь-яке знання починається з відчуття. Поза показниками органів чуття знання було б неможливе. Тільки завдяки почуттю люди сприймають навколишній світ, складають вихідні передумови знання. Знання людини історичні, відносні, обмежені можливостями органів чуття. Істина осягається, але завжди відносно. Поставивши девіз,
що я знаю? Монтень, критикуючи схоластиків, вважав, подібно Платону, що початком філософії є здивування. Її розвитком є дослідження. Її кінцем є незнання. Люди ні в що не вірять так твердо, як в те, про що вони найменше знають. Методологічні позиції Мішеля Монтеня характеризуються спрагненням всебічно розглядати проблеми становлення та розвитку людини. В знаменитій праці «Досліди» Монтень доводить, що людське мислення необхідно постійно вдосконалювати на основі об'єктивного пізнання закономірностей природи, яким підпорядковані життя і діяльність людей. Головною властивістю людини Монтень вважав її розум, але й той не всемогутній. Людина може помилятися, робити необдумані вчинки. Звідси і лозунг Мішеля Монтеня «Що я знаю?» Сумнів, рушій знання і науки. Проблема людини в антропології Мішеля Монтеня. Людина вилучається з установленої Богом надприродної ієрархії цінностей і повертається до матерії, природи, як одне з її породжень, як її невіддільна частина. Оскільки людина – природна істота і підпорядкована законам природи, то вона – частина всього живого і має існувати в гармонії зі всім. Звідси і розуміння свободи людини, як дії згідно з природою та її законами. Філософія за Монтенем – насамперед наука про людину, її мораль. Вона веде людину до доброчесності. У чому ж полягає доброчесність? Як прожити життя гідно? Відповідаючи на ці питання, Мішель Монтень говорив, доброчесність не аскетична втеча від світу. Навпаки, треба жити за законами природи, прагнути щастя, спокою і комфорту. Життя включає і страждання. Треба вміти їх своєчасно сприймати. Смерть неминуча. Безсмертя душі проблематичне. Тому заради можливості безсмертя душі не можна бути жорстоким ані до самого себе, ані до інших. До Бога Мішель Монтень ставився скептично. Бог непізнаваний. Тому немає ніяких стосунків до справ людських і поведінки людей. Етична концепція Мішеля Монтеня будується на природних підставах моральності, що виходить з нерозривної єдності душі і тіла, фізичної і духовної природи людини, маючи на увазі
добро і щастя. В етиці Мішеля Монтеня немає місця вченню про безсмертя душі, найголовнішій підставі релігійної моральності. Головне правило людини – жити вміючи, бо життя саме по собі – не добро і не зло. Воно вмістилище і добра, і зла, залежно від того, в що його перетворити. Тому завжди слід керуватись одержаними знаннями, які дають розуміння того, що щастя і задоволення, як основні рушії людських вчинків, неможливі без страждань. І у всьому потрібна віротерпімість, лояльність, доброзичливість. Монтень – критик антропоцентризму, як теологічного, так і гуманістичного. Але філософ не принижує гідності людини. Він видобув людину із надприродної системи цінностей і повертає в природну систему цінностей, в якій людина займає своє місце як частина природи. Відмовляючись розглядати світ з точки зору людини, вершини світоутворення, Монтень тим самим зближує людину з тваринами, яких християнський антропоцентризм відокремив неперехідною стіною. В християнському світогляді тварини позбавлені права на гуманне до себе ставлення. Стосовно аксіологічних орієнтацій Монтеня, варто сказати, що вони пов'язані з визнанням самодостатності людського життя, мета якого не поза ним, а в ньому самому. Саме моральний зміст надає сенс і виправдання людському життю. Життя – це засіб порятунку і спокути першорідного гріха. Праксіологічні позиції Монтеня свідчать про те, що він заперечував аскетизм і безсмертя душі. Земне життя – це наше буття, і тому неприпустимо ставитися до нього з презирством. Погляди Монтеня мали великий вплив на подальший розвиток європейської філософії, на емпіризм Френсіса Бекона, Гассенді, раціоналізм Декарта, на етику французьких просвітників. Досліди Монтеня були улюбленою книгою багатьох видатних письменників. Дякую за увагу. До наступної зустрічі у просторі і часі. До побачення.